Християнські виконавці міняють професію. Юлія Шутенко на 2 години стане журналістом. Просимо любити і шанувати. Вітаємо всіх наших радіослухачів у цей чудовий вечір. Уже в нашій студії за пультом у цьому кріслі Юля Шутенко. І в нас у заставці сказано, що ось Юля Шутенко тепер стане на 2 години журналістом. Вона насправді всі є журналіст, але зовсім в іншому жанрі. А як вона себе ось покаже у вигляді ведучої, ми сьогодні дізнаємось. Хочемо побажати благословінь тобі, Юлю. Дякуємо за те, що погодилась взяти участь в цьому різдвяному фрістайлі. І благословінь, пульт твій, ефір твій. З Богом! Дякую, Ірино. Любі наші слухачі, раді вас вітати сьогодні ввечері в цю передсвяткову пору. В когось вже, правда, Різдво було, хтось святкує 25-го, хтось тільки очікує Різдва Христового. Сьогодні я завітала з рюкзачком повним подарунків у вигляді книжок. І задум мій такий – поділитися сьогодні з вами різдвяними казочками, оповіданнями і віршами. Також будуть лунати різдвяні пісні в нашому ефірі. Думала я, що робити і що вам розповідати. І я згадала затишні вечори в своїй родині. Спогади мого дитинства такі теплі і світлі, саме пов'язані з тим, як мама нам малим читала книжки. Іноді малим, а іноді навіть уже підліткам. Ми самі могли читати, але ми просили її, щоб вона читала, ми дуже любили. Мама гарно декламувала, ми сідали всі разом у вітальні, загорталися в якісь теплі ковдри довгими зимовими вечорами і слухали, як мама читає. І це було щось неймовірне і тепле, яке досі гріє мою душу. Тому зараз можете уявити, що ви біля затишного каміна, а якщо він у вас є, то сядьте біля нього, загорнуті в теплий плед, хто любить тепло, і поринемо з вами у чарівний сад літератури. Але насамперед пролунає різдвяна пісня, яку я колись написала, роздумуючи над цією епохальною великою подією, яка змінила життя людства. Гурт «Кроки», різдвяна пісня. Мій Боже, мій Боже, мій Спасе.
Прикасайся до грішних людей, щоб випити чашу страждань до кінця, щоб кожен, хто вірить, мав вічне життя, щоб кожен, хто вірить, мав вічне життя. Ти в світ цей прийшов від вічності в час, від слави Отця до грішних людей, щоб випити чашу страждань до кінця, щоб кожен, хто вірить, мав вічне життя, щоб кожен, хто Отже, почнемо нашу літературну подорож з оповідання Надійки Гербіш «Різдвяні листи», що міститься в книжці «Теплі історії до кави». Мені пощастило бути редакторкою цієї книжки. Отже, Надійка Гербіш, «Різдвяні листи». Усе навколо пахло Різдвом. Свіжо-солодкий аромат молодої глиці, мандарини в скляній вазі, імбирне печиво, гаряче какао з карамеллю у горнятку – печені яблука з солодким сиром і цинамоном. Навіть свічки, запалені в кімнаті, пахли Різдвом. Принаймні, так підказувала наклейка на коробці, в якій вони подавалися. Але Марта завжди думала, що всі ці чудові запахи більше пасують до західного стилю святкування народження Спасителя. Свято, яке залишилося в її пам'яті, пахло тертим маком, медом і узваром. Це було перше Різдво, яке вона святкувала далеко від дому, у чужій для неї Америці, наодинці зі свічками, смачною вечерею і кицькою, яку залишила під її опіку сусідка-кореянка. Ось так узяла й залишила, а сама подалася святкувати величне зимове свято зі своєю галасливою родиною. Це Різдво для Марти було невиправдано неправильним. Від самого початку все було не так. Перш за все, цей семестр у коледжі виявився особливо складним, а дівчинка ніяк не могла зосередитися на науці. Смуток за домом і рідними викликав у неї депресію. Марта завжди була відкритою і швидко знаходила собі друзів. Вона вміла сміятися по-справжньому і дарувати світло. Але тут у неї неначе вимкнули джерело енергії, позбавивши місця, де вона черпала сили і відчувала підтримку, де знаходила напрямок і любов за будь-яких обставин. Може, для Марти й було найлегше йти вперед і досягати поставлених цілей у порівнянні з іншими, більш домашніми членами її родини. Але вона точно знала, що без них вона ніщо. Тато завжди казав, що як квітка не може цвісти без стеблинки і корінця, або як прекрасний купол на церкві не височитиме без фундаменту і стін, так і людина не може розвиватися і досягати вершин без тих, хто даруватиме їй опору. Але зараз усі її рідні були дуже далеко. Сестра з чоловіком і дітьми тільки-но переїхали до Лондона, а батьки з молодшим братом вирішили провідати їх і влаштувати в засніженій касці Англії справжнісіньке сімейне свято. Звісно, Марта теж мала бути там, але коли, підхопивши жахливий грип, вирішила модерувати свої квитки на сайті авіакомпанії, то натиснула на неправильну клавішу і скасувала свій політ. А для того, щоб замовити нові квитки перед самим Різдвом, потрібно було бути мільйонеркою. Так, вона телефонувала в авіакомпанію і писала їм листи, але працівник із напівкомп'ютерним голосом уперто переконував дівчину, що це не помилка на сайті, а мабуть вона сама не дочитала якихось там правил маленьким шрифтом. Із кредитного рахунку Марти зняли гроші, квитки були найдешевшими, за такі не передбачають повернення коштів,
І вона тепер не могла провести цього єдиного свята в році зі своїми найдорожчими. Це нестерпно. Марта із дзенькотом поставила горня на стіл, підійшла до ялинки. Гірляндами глотіла так часто, що дівчинці почало свербіти в очах. Вимикати її чомусь не пасувало, тому Марта відвернулася, а потім, щось надумавши, пішла в спальню і вмостилася під ковдрою. Кішка майже зразу причимчикувала до дівчини і уляглася їй коло плечей. Марті зовсім не хотілося спати. Перед очима їй поставали люди, яких вона любила. І ті, котрі хоч і з'являлися лише в кількох епізодах її життя, запам'яталися надовго. Перший учитель. Так. У всіх була перша вчителька, а в неї був перший учитель. Незрівнянний перший учитель. Інколи Марті здавалося, що саме він визначив багато напрямків для її подальшого життя. Тим, чим захоплювався сам, і тим, що розглядів у ній. Маленькій, рудокосій дівчинці. Сусідка, бабуся Галя, в якої росли найкращі у світі папіровки. Вона що робила найсмачніший чорничний пиріг. І сміялася дзвінко, просто, відкрито, світла людина. Марті взагалі щастило на світлих людей, мудрих, терплячих, готових пробачити, люблячих і глибоких. Тих, які точно святкують Різдво більше 2 разів на рік. Вони святкують його щодня. Своїм життям, своїми усмішками і сльозами. Вони світять, гріють і ніколи не очікують за те ні оплати, ні бодай спасибі. Вони віддають заради того, щоби віддавати, бо просто інакше не вміють. Марті дощему захотілося обійняти кожного з них, подякувати, розповісти, як важливо для неї все те, що вони роблять. Подарувати їм щось гарне. Як шкода, що всі вони були так далеко від неї. І тут Марті на думку спала ідея. Вона напише їм листи. Усім-усім. Накупить книжок, солодощів, вив'яже камізельки для горняток, зробить листівки. Просто зараз. А потім відійшле поштою, як нагадування про Різдво, яке вони святкують щодня. Скоро мало світати. На столі коло ялинки з'явилася чимала купка листів. А дівчина все продовжувала заклеювати конверти. «Дорога моя бабусю Галю», писала Марта. «Я знаю, що ви отримаєте мого різдвяного листа щонайшвидше на водохреще, але хіба то важливо? Дати, числа, традиції, звички, звичні аромати свята? Ні-ні! То лише приємний додаток. Найважливіше у самій суті Різдва. У близькості, що не вимірюється кілометрами. У колядках, які можна співати серцем. У любові, яка змінила світ і продовжує змінювати його щодня. Ваші яблука, чорничний пиріг із волошковим чаєм, ваш сміх – ось що має значення. Тому я вітаю вас, бабусю Галю, із Різдвом. Христос народився. Славімо Його!» Ми продовжуємо нашу таку передріздвяну святкову зустріч, де ділимося віршами і казочками, також оповіданнями, теплими історіями на різдвяну тематику. Якщо у вас було натхнення і ви написали якийсь такий шедевр поетичний, можете телефонувати до нас в студію, щоб зачитати ваші різдвяні привітання або поезії в ефірі. Телефони 280-03-05, 280-26-25. За штурвалом Юлія Шутенко. Приєднуйтеся до різдвяних вечорів у гарній компанії. До нас зателефонувала пані Наталя. Щиро вас вітаємо, Наталю. Добрий вечір. Добрий вечір. Христос народився. Славімо Його. Я теж хочу всіх привітати з Різдвом, з цим великим святом. І хочу прочитати вірша для всіх віруючих, для всіх братів і сестер у всіх містах, в селах, в містах, в інших країнах. Нехай Господь сьогодні буде з вами і порадує ваші серця. Вітаю всіх Різдво Христове, вітає Господа земля, Месію славлять дивні хори,
співають Божі небеса. Вітаю всіх, брати і сестри, вітаю церкву і всіх святих. Хвалу Ісусу будем нести, бо є у церкви вже жених. Зійшла зоря над Віфлеємом, це сяйво впало нам в серця. Усе, що дихає під небом, хай славить Господа царя. Які дари дамо ми Богу, що покладемо його ніг, яку проходимо дорогу, чи Божий маємо ми слід? Схилімось, Господи, усюди, пильнуймо шлях свій і стежки. Відкрийте серце, слово, люди, вшануйте Бога на землі. Тож, хай вам щастить, і нехай сяйво Ісуса освітлює ваш земний шлях. Дякую. Щиро дякуємо вам, пані Наталі, за таке високе, щире привітання, за таку гарну поезію. У нас триває прямий ефір. Якщо у вас є красиві різдвяні привітання, поезії, ви можете до нас телефонувати. І ми знаємо, що до нас уже зателефонувала Людмила з міста Харків. Доброго вечора, Людмила. Добрий вечір, з праздником, з Рождеством, в грядущем, ну і тим, который уже йде по миру. Не имеет значения, какого это число произошло, честное слово. Так. Это Божий дар. Значит, вот у нас, я из Харьковской христианской церкви, наш пастор Петр Коваленко. Я служу в группе прославления, поем, в общем. И у нас есть один прославитель, фамилия его Штонда Владимир. Он написал такой стих: «Сам Бог пришел. Теперь мы знаем, Рождество не свято с колядками, застольем и весельем, а вера. Бог пришел в наш мир когда-то. Иисус Христос родился людям во спасение. И Он к нам пришел в любовь и плоть одетый, и жертвою открыл дорогу в небо, проливший кровь. Он новым стал заветом, меж Богом и людьми стал нашей жизни хлебом. И имя, данное Иисусу при рождении, превыше всех других имен на свете. С ним можем мы в молитве и прошении к Отцу Небесному входить, как Божьи дети. Аминь. Аминь. Сердце выскакивает изо рта. Такое волнение и такая изумительная песня с солирующим саксофоном. Ну, просто шик с отлетом. Спасибо вам большое. Будьте благословенны. Дякую вам за звеночек. За штурвалом Юлія Шутенко. Приєднуйтеся до різдвяних вечорів у гарній компанії. Цар йому хвала. Ой, на-на-на-на-на-на-на. Ей, йо. Ой, на-на-на-на-на. Ей, на-на-на-на-на. Слава на небі Богу вищині, добра новина людям на землі. Ой, на-на-на-на-на-на-на. Ей, йо. Ой, на-на-на-на-на. Ей, на-на-на-на-на.
вашому серці ділиться Юлія Шутенко. Доброго вечора, Петро. Ви до нас телефонуєте і хочете прочитати вірш. Ми вас слухаємо в ефірі. Добрий вечір всім. Вітаємо. Хочу прочитати вірш, поділитися, який присвячений різдвяній тематиці, і в ньому звучать слова «Христос народився, славімо Його». Чудово, читайте, будь ласка. «Христос народився, славімо Його, так люди вітають один одного. Христос народився, людей щоб спасти, щоб з Богом жили ми на небі завжди. Христос народився, у яслях лежав, а потім за на Голгофі страждав. Його хочеш знати, тоді ти молись, вивчай святе слово і Богу корись. Христос народився, хрещення прийняв, і правду Божу у цім показав, що так усім людям належить жить і волю Божу у серці хранить. Христос народився, людей він навчав, про Царство Небесне він їх поучав. Мета, що була у нас вічне життя, а засіб досягнення віра в Христа. Христос народився, людей він зціляв, і силу Божу усім показав. Нечистих духів з людей проганяв, і людям свободу і волю давав. Христос народився, любов доказав, за людство за грішних колись умирав. Його ти прийми у серце своє, і радість здобудеш, і небо твоє. Христос народився, шануймо Його, і славу віддаймо для Бога свого. Христос же на небі і з Богом Отцем, радіймо та тішмося перед Творцем. Христос народився, і владу прийняв, і з мертвих воскреснувши смерть подолав. Тепер обітниця Його є для нас, я з вами вже буду тепер повсякчас. Христос народився, славімо Його, так люди вітають один одного. Христос народився, людей щоб спасти, щоб з Богом жили ми на небі завжди. Амінь. Амінь. Щиро дякую вам, Петро, за такий святковий, натхнений вірш, в якому все Євангеліє вмістилося. Христос народився, славімо Його, шановні слухачі. Якщо ви теж мали натхнення і написали різдвяні поезії, можете до нас телефонувати. Це гарна можливість вам зачитати свої твори. Шановні батьки, бабусі і дідусі, обіймайте своїх і цілуйте своїх дітей побільше і хваліть їх. Хваліть їх за все добре. Якщо це творчі діти, то вони схильні себе картати, як правило. І схильні впадати в якісь там депресії, в смутки. Тому цим дітям потрібно дарувати оптимізм, похвалу. І побільше обіймів і усмішок, і вашої любові. І все буде чудово. І це все потрібно нам усім. Так, Юля, спасибі. Велика подяка. Хай 2016 рік буде проходити під Божим захистом. І щоб ти перебувала у Його волі і знала, що ти зараз дієш так, як хоче того Господь. Дуже вдячна тобі за цей вечір. Дякую, Ірино, взаємно. І тобі того самого бажаю. І це справді моя мрія. Виконати Його волю в моєму житті. Добре. На все добре. Всього найкращого. З Богом. З Богом.